У будинку, що на проспекті Соборному 44, куди в ніч на 18 жовтня влучила ворожа ракета, розібрали частину фронтонної стіни головного фасаду п'ятиповерхівки. 27 жовтня конструкція почала завалюватись, внаслідок чого існувала загроза обвалу кількох секцій. У зв'язку з цим роботи з консервації будинку та ремонту покрівлі призупинили. Наразі триває укріплення опорних стін дому. Стінка центрального здання відійшла на дуже критичний угол. Виїхала бригада, за допомогою кранів, строп і различних важелей стінка була підкріплена і вручну розібрана. Могло би спровокувати 15-тонна стіна, яка була закладена смурлатами криші, могло би потягнути все здання і привести к обрушенню. Зараз все це ліквідували і зараз проводяться інженерні роботи по укріпленню.